цей лайфхак дозволить вам витрачати на пресування рівно в 2 рази менше часу. Покладіть на одяг алюмінієву фольгу, так ви одразу попресуєте речі з обох сторін. Якщо ви хочете нагострити ножиці і прибрати з них іржу, поріжте 7-10 разів шматочок фольги. Просто потріть крани зі м'ятим шматком алюмінію. Це видаляє іржу не гірше спеціальних щиток. Якщо у вас сіли батарейки, а нових під рукою немає, використовуйте шматочки фольги. Щоб почистити підошву праски з тефлоновим або іншим покриттям, досить просто включити праску і попресувати їм фольгу.